Вітаю вас! Селям алейкум. АТР, телеканал Ноньяйнанда, Копур, программа «Сына Сейрепес». Мы работаем исключительно в прямом эфире. В следующие 2 часа будем говорить непосредственно о Крыме и уже готовы представлять сегодняшних наших гостей в студии. Да, и у нас в студии президент Всемирного конгресса крымских татар Рифат Чубаров, Александр Салантай, эксперт по политике, и Севгиль Мусаева, главный редактор интернет-издания «Украинская правда». Айдар Муждабаев, журналист, и Евгений Рыбчинский, народный депутат Украины 8-го созыва, и Татьяна Даниленко с минуты на минуту присоединится к нашему эфиру. Ну и, конечно, я бы хотела представить нашу экспертную группу. Это Владимир Балух, освобожденные украинские политические заключенные. А также Наталья Белецер, эксперт Института демократии имени Пилипа Орлика. Ну и, конечно же, Эрфан Кудусов, общественный деятель, и также народный депутат Игорь Луценко 8-го созыва. Опять же, давайте всех поприветствуем в нашем зале аплодисментами. Сегодня в этой студии с нашими гостями мы планируем обсудить несколько тем. И начнем мы наш эфир с темы выборов в оккупированном Крыму. Если, конечно, их можно таковыми назвать, но так или иначе они прошли. Ну и, конечно же, на это уже отреагировал весь мир, в том числе и материковая Украина. Как это все происходило? Внимание на экран. Шановне українство, сьогодні з трибуни мушу говорити про ті речі, про які би мав на увесь світ кричати президент України і кожен парламентар. Натомість зберігається горде мовчання. 8 вересня відбулися чергові вибори у місцеві органи влади, які провела Московська Федерація у окупованому нею Криму. Я нагадаю, що Московська Федерація кожні вибори використовує задля того, щоб узаконити свою присутність на окупованих територіях і показати лояльність населення, зокрема в даному випадку кримчан і кримських татар. Ці вибори засудили цивілізовані держави світу на чолі з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, які водночас і підтвердили підтримку територіальній цілісності і суверенітету України. Ці дії вже були признані незаконні низкою держав. Шановні пані та панове, наша заява не поверне Крим, але вона стане чітким доказом того, що незалежно від того, яка Верховна Рада, в якому скликанні, в складі яких фракцій, національною ідеєю України є повернення наших окупованих територій, є повернення наших громадян у склад української сім'ї, чи то наші військовополонені, чи інші бранці, чи ті громадяни, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Ми завжди кажемо, що Крим – це Україна. Я хочу сказати, що Україна – це Крим. Від вас зараз бачать дуже багато людей в Криму. Вони не можуть висловлювати свої, може, думки, але вони сподіваються на вас, що ви підтримуєте ці речі. Ми, як фракція «Голос», будемо підтримувати і хочемо, щоб ви до нас приєдналися, або ми разом прийняли. Це наша Верховна Рада, це наш Крим, це наша Україна. Дякую. Европейский Союз не признает проведение выборов на Крымском полуострове. Любые люди, избранные на Крымском полуострове, претендующих на представление интересов населения и Севастополя, не будут признаны как представители этих территорий, принадлежащих Украине. Мы осуждаем незаконные действия России в Крыму и еще раз подтверждаем нашу непоколебимую поддержку суверенитета и территориальной целостности Украины. Рифат ага, первый вопрос к вам. Как вы думаете, что могла и не сделала, возможно, недостаточно сделала украинская власть для того, чтобы предотвратить незаконные выборы на территории оккупированного Крыма, которые уже проходят не в первый раз? Ну, на цей момент, коли, власне, проводилися вибори, тобто на 8 вересня, українська влада нічого не змогла би прийняти, оскільки до того, заздалегідь до того, десь в 2016, 2017, 2018 році ми
не знайшли разом з нашими міжнародними партнерами більш ефективних механізмів і інструментів для того, щоб змусити Росію, як мінімум, не укріплюватися в Криму, а не знайшли інструментів, щоб змусити Росію сісти і вести переговори щодо Криму. І сьогодні ми їх не знаходимо. Тобто не було жодних умов для того, щоб просто змусити Росію не проводити ці вибори. Вона розуміла, що буде негативна оцінка міжнародного співтовариства. Вона розуміла, що ці незаконні вибори, вони стануть ще раз додатковим таким довіском до того, щоб просунути, подальше продовжити санкції. Але не було більш загрозливих з боку міжнародного співтовариства і України дій. Тобто не було ризику для неї, Росії, більших, ніж зараз вона має. Ну, а вас не смутил тот факт, что признание этих выборов на территории Украины нелегитимными произошло постфактум в Україні? Якщо чесно говорити, ми намагалися, я виходив особисто як голова Меджлісу кримськотатарського народу до окремих фракцій і пропонував їм, щоб таке рішення Верховної Ради було прийнято, ухвалено до того, як ці вибори відбудуться. Але ви знаєте хронологію, як ця Верховна Рада збиралася. Я зараз не пам'ятаю, 29-го, здається, серпня, потім буквально на другий, третій день в них були зовсім інші завдання. Мені це нагадувало, знаєте, десь буквально 23, 24, 25 лютого 2014 року. Ми там в Криму всі волали розпустити Верховну Раду Криму, негайно там, я не знаю, виведіть війська на місця дислокації, а тут ділили владу. От через 5 років нібито якесь дежавю було. Ми говорили, що треба відреагувати, але народні депутати, які були обрані, вони були зайняті іншими справами. Айдар Ага, вот у меня к вам, как журналисту, вопрос. Непосредственно, может быть, Украина в чем-то отстает в информационной политике? Возможно, президент Зеленский должен был более публично как-то... И вообще, возможно, что он должен был сделать для того, чтобы эту информацию как можно больше озвучивать? Потому что в последнее время, лично мне кажется, что вот такие псевдовыборы, которые происходят в оккупированном Крыму, они уже как буденность. Знаете, у нас достаточно ли информационно сделать? Где наш минус, как журналист? Президент Украины, Владимир Зеленский, как президент Украины, является ключевым ньюсмейкером украинским в мире. Поэтому любая его реакция, любой твит, любое сообщение в соцсетях, любой месседж в любой форме, он транслируется на весь мир. Поэтому я считаю, что президент Украины должен использовать любой повод, касающийся Крыма, для того, чтобы напомнить о незаконности аннексии Крыма, о незаконных действиях России в Крыму, о репрессиях и так далее. Я надеюсь, что это просто какое-то время роста такого и парламента, и президентской администрации, или там офиса, да, что у них будет четко выстроена эта стратегия, чтобы любое событие в Крыму происходящее было вот просто четко отработано по международному уровню именно устами президента Украины и парламента, потому что это важно. Никто за нас, никакая Швеция, ни Литва, ни Латвия, честь им и хвала, что они первые приняли заявление, кстати, по выборам, по незаконности, никто за нас это не напомнит. Мы должны быть источниками. И то, что касается внешней политики, но, может, я парадоксальную вещь скажу, но все правильно, это абсолютно незаконно, надо это подчеркивать, преступления и так далее. Но с моральной точки зрения я считаю, что хорошо, что они проводят эти преступные выборы, потому что мы с каждым разом мы видим предателей, мы видим людей, которые проявляют себя как коллаборанты, мы видим людей, и мы видим меньшее количество людей, которые ходят на выборы, это тоже, знаете, вот даже фейковые выборы, но люди не ходят. Там процент явки, по-моему, на 20% ниже, чем даже тот, какой они рисовали там в 2014 году, да? То есть показана и апатия, и коллаборанты показаны, и преступления задокументированы, и крымско-татарские активисты передали полный список участников и организаторов выборов в СБУ. То есть все, в принципе, преступление, которое совершается публично и которое не является кровавым, да, оно дает нам возможность все задокументировать, открыть дела, которые никогда не закроются, потому что это преступление против государства. Я бы хотела дать слово нашим гостям, в том числе, и чтобы вы прокомментировали, действительно могла ли сделать что-то украинская власть, чтобы предотвратить эти выборы на территории оккупированного Крыма? Мне кажется, если честно, что нужно было в данном случае ориентироваться в первую очередь
и на внутренний украинский, да, процесс, и на внешний процесс. Я сейчас объясню, что я имею в виду. Что касается внутреннего украинского процесса, власть допустила очень, как по мне, это упущение большое, потому что Крым и так отсутствует в информационном пространстве, а выборы в оккупированном Крыму – это очень хороший повод для того, чтобы снова напомнить о своих позициях. И, конечно, здесь нужно было с конца августа и президенту, и Министерству иностранных дел трубить о том, что у нас в Крыму проводятся незаконные выборы. И мы, в первую очередь, должны были обращаться к двум адресатам. Первое – это к людям в оккупированном Крыму с просьбой, чтобы они игнорировали эти выборы. И, в принципе, насколько я помню, какие-то ведомства это сделали. Но со стороны президента, со стороны Министерства иностранных дел этих заявлений не прозвучало. Хотя таким образом мы давали бы сигнал людям в Крыму, что мы о них не забываем. И второе, все-таки добиваться от международных институций, от Госдепартамента США, от Европейского Союза заявлений до, а не по факту проведения выборов. Это та дипломатия, которая должна, и та работа, которая должна делаться заранее, а не уже постфактум. В Верховной Раде мы осуждаем выборы, и это уже никому не интересно. Спасибо большое за ответ. Я хочу, чтобы мы поприветствовали Татьяну Даниленко. Она присоединилась к нашему эфиру. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте. Татьяна, если коротко, мы говорим о выборах, псевдовыборах, которые произошли в Крыму. И вот вопросы сейчас обсуждаем. Вот пробуем всем одинаковый вопрос задавать касательно того, где, возможно, Украина сделала минус, где-то недоработала, может быть, в информационном ключе, для того, чтобы трубить во все трубы касательно этой проблемы, что там уже выборы происходят как семечки полускать, знаете. Вот. Где какая недоработка? Возможно, от президента, возможно, от прессы. Відверто кажучи, мене взагалі здивувала надзвичайно млява реакція як України, так і Заходу, його інституції на вибори, які відбувалися в Росії в принципі. Якщо проводити паралелі з ситуацією в Туреччині, то Реджеп Таїп Ердоган неодноразово опинявся фактично в міжнародній ізоляції, порушуючи права людини там, під час виборів, під час різноманітних протестів і так далі. Путін, провівши вибори в окупованому Криму, просто не допустивши опозиційних кандидатів, навіть не опозиційних, умовно опозиційних кандидатів до виборів в своїй країні, в принципі, не отримав жодної дипломатичної жодних дипломатичних неприємностей в зв'язку з цим. Ну, було якась заява європейських інституцій, надзвичайно млява, про те, що там, потрібно допустити там опозиційних кандидатів, незалежних кандидатів і так далі. Ми занепокоєні, ми глибоко стурбовані і не більше. Жодних заяв про санкції, жодних взагалі в принципі. Тобто він не став нерукопожатним. Він людина, з якою хочуть зустрітися зараз всі, з яким стратегією якого називає надзвичайно вдалою президент Франції Макрон. Його там стратегія не менше подобається Дональду Трампу. Все окей, тобто людина проводить вибори в анексованому Криму. Людина не допускає незалежних кандидатів на своїх виборах в Москві. У нього протести, арешти, більше 1000 людей арештованих там в один день. І світ абсолютно це ковтає, жодних неприємностей в Путіна немає, він рукопожатний, його вскрізь чекають, його запрошують на фоні ситуації в Москві. Його запрошують назад в Велику Вісімку, в Сімку нинішню. Його запрошують на всі можливі європейські заходи, і все нормально. Це надзвичайно, це просто величезний цинізм дипломатичний і подвійні стандарти як Заходу и Украины, яка в фарватері Заходу рухается в своей зовнішней политике. Александра, а вот вы как эксперт по политике также считаете, что президент Владимир Путин на международной площадке в том числе не ответит за те вещи и за то, что он делает на территории временно оккупированного Крыма, в том числе и проведение вот этих незаконных выборов? То есть проигнорируется ли? Да. Понесет ли он какие-то политические последствия? В ближайшее время действительно не ответит. В ближайшее время никаких последствий для него проведения этих выборов не будет. Почему? Такой выбор сделали мы как страна. Давайте разберем. Когда вы спрашиваете, мы как страна, как к этому были готовы, все ли правильно сделали, мы как страна состоим с очень разных людей. Но вот достаточно ли сделал президент? Президент где сделал выбор. Или операция по обмену, или он будет напоминать Путину
И тогда может сорваться. Так обмен и выборы в Крыму – это было совпадение? Это было не просто совпадение, это часть. Это часть этого процесса. Еще 2 недели назад Путин выглядел как человек, который вернулся в ПАРЕ, ничего не исполнил, трибунал не исполняет, в Крыму выборы готовит. А получилось, как он выглядит сейчас? Несмотря на этот неприятный фон, на фоне выборов в Крыму, он все равно выглядит как человек, который и в ПАРЕ недаром вернули, и трибунал почти исполнил. И, может, не зря говорят о том, что вернуть его как рукопожатного в большие международные интеллигентно-дипломатические круга, закрыв глаза на кое-что. Но 2 момента все-таки остаются важными. Момент первый. Когда говорят о каких-то санкциях по сорванных, проведенных выборах в других странах, все-таки там предполагается, что там выборы. Когда же мы говорим о выборах на территории Российской Федерации, даже, тем более на оккупированной территории, никто же не относится к этому как серьезно, как к выборам. Это же не выборы. Мне кажется, явка, это имитация. На этих выборах, в том числе в Крыму, рекордно 33%. низкая, 33%. Меньше, Если я не ошибаюсь, на 14% меньше, чем в 2014 году, она тоже очень 17. многое подтверждает. 17 даже процентов. еще меньше. В реальности она еще меньше. Я тут хотів би трошки сказати, маємо бути трошки об'єктивними. Все-таки низка відомств, структур українських, вони відреагували. Я, зокрема, назову прокуратуру Автономної Республіки Крим, яка дала дуже чітке попередження тим людям, які у процесі виборчого, незаконного виборчого процесу переступають законодавство України. І ці люди знали. Я хочу сказати про величезну діяльність громадських активістів, членів Меджлісу кримського народу, особливо в Криму. Це їм було не дуже так легко. І зрозуміло, Меджліс кримського народу, ми робили цілу низку заяв, звернень, пояснень, і це людьми було почуто. Але, повертаючись до вашого питання, чи могли би? Слухайте, давайте все знову ж не навішувати на власну державу. На нашу державу є що навішувати. Це більше, можливо, такі серйозні речі. Нам треба було займати, і сьогодні треба, можливо, ми сьогодні про це будемо говорити, дуже жорстку позицію в тих процесах, які відбуваються з боку західних лідерів до Путіна. Це розпочалося в дуже помітній мірі тоді, коли ПАРЕ повернула повноваження цієї делегації Росії. Дивіться, що зараз відбувається ПАРЕ. Венеціанська комісія розглядає, чи законне включення депутатів Державної думи Росії, які обрані голосами і незаконних виборів в Криму, до складу російської делегації ПАРЕ. Це зараз розглядається це питання. Отже, відступ пішов тоді. І він може продовжитися, скажімо, найближче це або в цьому місяці, як наполягає президент України, або в жовтні, як наполягає Путін, це нормандська четвірка, зустріч. І якщо там ми не вийдемо з якоюсь такою дуже жорсткою і підтриманою нашими західними лідерами формулою, у нас буде ще багато ситуацій, на які ми тоді взагалі не зможемо якимсь чином впливати. Отже, неможливість вплиття на ці вибори – це є наслідок багатьох попередніх дій. Я це хотів сказати. Евгений, а вы как считаете, как мы могли действительно повлиять? Могла ли украинская власть это сделать? Я хочу повернутися на 5 років назад, в осінь 2014 року, і пригадати ті події, які були. Сказати, що коли був обраний парламент ще 8-го скликання, вже стояли ті самі завдання. І просто ці завдання не були виконані. 5 років минуло, а, по-перше, автономія кримська залишилася в тому статусі, в якому була. Ніхто не зробив з цієї автономію кримських татар. А ми могли це зробити, чи я не правий? Ми могли це зробити за 5 років. Ми повернемося к этой теме. Це перше, що ми випустили, так? І відразу тоді і кримські татари, кримці, мали б зовсім інші позиції на міжнародних аренах. Відразу з цього моменту. Це раз. Друге. Не можна було вступати Україні у Мінський процес без питання Криму. Тоді, коли ми погодилися вступити в Мінський процес тільки за питання Донбасу, це була величезна помилка. Ми розділили ці два питання. А якщо б вони стояли не окремо, а стояли в сукупності, я би сказав, що сьогодні такі вибори відбувалися зовсім інакше. Але те, чого ми припустилися,
призвело до того, що я от пригадую, в травні місяці у нас була велика зустріч на діалогах Мане з Європарламентом. І Пет Кокс нас всіх, всі фракції, умовляв, будь ласка, перегляньте і питання Криму, і перегляньте питання Росії. Нам всім Росія дуже потрібна. У нас падає оберти там, і так далі, і так далі. Тобто він українських депутатів, вибачте, уламував, щоб вони працювали на Росії. Розумієте? Той процес, в якому зараз опинився президент України Зеленський, я би сказав, що, причому людина абсолютно не досвідчена в політичній сфері, він опинився під тиском всіх міжнародних організацій, які вимагають повернення Росії в економічні стосунки з всім світом. І Трамп на тому наполягає, і Євросоюз наполягає, і решта. Тому ситуація не дуже проста. Я думаю, що українське суспільство має сформувати чіткий меседж, що ми хочемо, як ми це бачимо, його виразити. І передусім це виразити президенту України, щоб ему было чем дальше апеллировать. То есть я правильно понимаю, что за предыдущие 5 лет, по сути, таких каких-то громких законопроектов, действующих, не было принято в отношении того, На чтобы... мою думку, абсолютно так. Ничего, стратегии же нет. Обещали стратегию все 5 лет. Да, мы к законопроектам еще вернемся. Я все-таки хочу вернуть к нас к предмету нашей дискуссии, а именно к выборам так называемым в Крыму. И я бы хотела, так как мы все-таки находимся на крымско-татарском телеканале, акцентировать внимание на тех крымских татарах, которые баллотировались на этих местных выборах. Мы о них поговорим, но прежде я бы хотела озвучить несколько фамилий, которые баллотировались на выборах в прошлых. Это Эдип Гафаров, это Ремзи Ильясов, Рифат Дирдаров, и мы к ним еще вернемся. Но вообще 9 крымских татар прошли в оккупационные горсоветы Крыма. Ну, я считаю, что все должны знать своих героев. Давайте посмотрим, кто это. Эдип Гафаров прошел в так называемый Госсовет Крыма от партии «Единая Россия». В 2018 году сменил на должности вице-спикера оккупационного парламента Ремзи Ильясова. Чингис Якубов, ректор Крымского инженерно-педагогического университета, прошел в так называемый Госсовет Крыма 9-м номером в списке «Единой России». Гульнара Муртазаева, директор школы, избрана в Симферопольский горсовет 6-м номером в списке ядра. Мустафа Шерет, предприниматель, избран в Симферопольский горсовет. Рифат Дирдаров, председатель оккупационного горсовета Бахчисарая, избран в списках «Единой России». Эрвин Мусаев, директор пропагандистского телеканала «Миллет», избран в оккупационный горсовет Бахчисарая. Шериф Османов, заместитель оккупационной администрации города Саки, переизбран в списке партии «Родина». Эрнес Усеинов, безработный, родственник Руслана Бальбека, избран в горсовет Судака, 6-й номер в списке «Единой России». Альберт Куршутов, депутат Ялтинского горсовета, переизбран, президент футбольного клуба «Кызылташ». Я хочу поправити там Гульнара Муртазаєва, це зовсім було інше обличчя, бо щоб ця по старшого віку жінка, вона щоб не образилася. Гульнара Муртазаєва, директор школи, вона виглядає набагато на іншому. Но я вот хочу сейчас попросить, да, мы вернемся, я просто хочу сейчас попросить наших режиссеров вывести на экраны ваших телевизоров номер телефона, да, 073 419 41 58. Для чего? Спрашивается, я сейчас хочу предложить, чтобы те люди, а именно те крымские татары, возможно, которые баллотировались на этих выборах и которые прошли, собственно, в горсовет, позвонили к нам в прямой эфир, позвонили и сказали, зачем они туда пошли. Возможно, у них есть какие-то идеи, возможно, они есть чем аргументировать свои действия. Пожалуйста, вот на ваших экранах есть сейчас номер телефона. Звоните к нам в прямом эфире, если у вас есть что нам сказать, и мы готовы вас послушать. Гульсум Ханым, возможно, они признаются, за сколько же все-таки продали свои интересы, свою родину. Может быть, Рифат Ага, вас удивили вот эти списки? И почему, собственно, там не было Ремзи Ильясова, не было ми Снегира знаходимося Беляева? в ефірі на всю Україну,
Це не лише кримсько-татарський канал, це канал, який дивиться вся Україна, дивиться Крим, а він є різноманітним, багатонаціональним. Ми дали кримських татар. Да, це всі колаборанти, які в нас є. Щоб нікого не склалося враження, що, мовляв, там багато кримських татар, які колаборанти. Ну, скажімо, так званий Держраду Республіки Крим, як вони зараз називають, обрано 75 депутатів. З них 10 лише кримські татари. Це Едип Гафаров, Чингіз Якубов і Усманова Феріде, одна із директорів шкіл. Бачите, вже я називаю посаду, і вже ми бачимо, яким чином їх туди затягує ця окупаційна влада. Тобто всього 5% від цієї державної так званої ради. На місцях ще ситуація, з нашої точки зору, краще, бо колаборантів, які за етнічним походженням є кримськотатари, їх там буквально, лічені пальцями, ми їх можемо всіх врахувати. Але питання в іншому. Питання в тому, що окупаційна влада буде в першу чергу піднімати їх на таку помітний такий рівень і буде намагатися по всьому світу показувати те, що, мовляв, в окупаційному Криму дуже, скажімо так, добре живеться всім і особливо, або зокрема, кримським татарам. Скажімо, ви знаєте, буквально вчора в Парижі було засідання Комітету з питань дискримінації ПАРЕ. І розглядалася доповідь щодо положення кримських татар в Криму. І ця доповідь, вона буде розглядатися, здається, в січні 2020 року. Підготовлена резолюція, але, розуміло, готується і окупаційна влада. Буквально днями в Варшаві починаються щорічна нарада ОБСЄ з питань людського виміру, і ми вже знаємо, що деяких з цих людей окупаційна влада наміряється взяти з собою до Варшави. Тобто, це, ви розумієте, я просто це хотів би знати. Для російських окупантів вкрай важливо, щоб світові показати, що нібито в тій мозаїці, яку вони нібито таку дуже чудову створюють в Криму, є і кримсько-татарський пазл. Це не їх заслуга, що їх обрали. Да? І, можливо, вони просто були готовими такими зрадниками інтересів свого народу, їх взяли для того, щоб вони створили фон. Але вони всі будуть відповідати згідно українського законодавства. Так. Я вас, знаете, еще что хотела спросить, еще два очень интересных персонажа в этом году появилось. Это Альберт Кангеев, в том числе, и Абдураимов. Да, Энвер Абдураимов. И, собственно, что я хочу сказать. Ведь эти люди на протяжении последних 5 лет нигде себя в политической жизни не проявляли. Более того, Альберт Кангеев, который во время оккупации Крыма был мэром, еще до мэром Белогорска, и призывал не идти на этот референдум, вдруг в этом году стал руководителем штаба избирательной комиссии в Білогорську. Що з ними зробили, як ви думаєте? Можна я скажу одну річ, яку, можливо, я не буду тут багато говорити, бо я думаю, що у нас буде з ними інші формати. Ми продовжимо з ними цю розмову, я знаю, де і яким чином. Показати ці лица, давайте покажемо. Але зараз просто скажу одну річ. Коли в штабі, будь-якому штабі, чи військової якоїсь організації, чи в штабі держави, коли ви не займаєтеся певним сектором взагалі, а там проходить час. 5 років окупації. 5 років окупації. Народжуються діти. Ті, кому було по 14 років, вони завершують школу, вони не можуть отримати документи, поки вони не отримують паспорти. Їм треба десь вчитися. Дуже багато питань. І в якійсь мірі, якщо ми не будемо знаходити ефективні механізми і рішення, щоб звільнити нашу землю, таких ситуацій буде далі виникати. Отже, якщо штаб не займається певною територією, певним сектором, то менш всього цей штаб має право говорити про поведінку тих людей. Штаб має говорити про ту поведінку, штаб має встановлювати параметри їх поведінки, але штаб має і допомагати, і звільняти тих людей. Я хотів би, щоб ми все про це говорили взаємодії. Спасибо большое, Рифат Ага, за ответ. У нас, давайте подключим Крым к этой студии. Заир Смедля, председатель ЦИК Курултая крымско-татарского народа, у нас на прямой связи. Салям алейкум. Салям алейкум. Рифат Ага, вот крымские татары, Заир Ага, да. Рифат Ага, да. Заир Ага, вот те крымские татары, которые прошли в так называемые оккупационные горсоветы, аргументируют свое действие тем, что якобы они туда идут для того, чтобы помочь народу, в том числе, я не знаю, улучшить качество дорог и так далее. Вот вы верите в это?
Ну, я скажу, многие из тех, кто участвовали в этих так званых выборах, они, в принципе, и в свое время шли вопреки решению Курултая, решению Меджлиса, что Альберт Кангеев, что другие, такой себя непостоянностью, таким желанием водрузить свою дупу в какое-то кресло, они еще тогда отличались, и вот это их желание ничем не изменилось. Не помочь народу, а сесть в мягкое кресло. Заираха, а вот Энвер Абдураимов, который на протяжении 5 лет, его нигде не слышно не было, и как-то он в периферии даже политической такой был. Откуда он появился? Что с ним сделали? Зачем вытянули, может быть? Ну, иногда достают этих марионеток, стряхивают этот нафталинчик. Вы же помните, когда на Курултае он заявлял, что крымские татары сами виноваты в том, что их депортировали. И вот таких вот подонков время от времени вытаскивают, чтобы использовать, как эти резинотехнические изделия. Слушайте, ви так завуаліровано говорите. Мені незручно говорити, що я багато говорю, але Заїр знаходиться зараз в Криму, і він може не все говорити. Всі ті люди, майже всі, кого показали, це ті люди, яких виховала українська влада. Це ті люди, яких тоді в будь-який момент правляча влада використовувала проти Меджлісу і Курултаю. Партія регіонів там і все таке інше. І Заїр якраз говорить про те, що вони завжди були непостійними, бо вони завжди працювали з владою, власне, проти інтересів свого народу. Ну, кстати, Энвер Абдураимов действительно вразрез Меджлиса. Да. У нас есть этот синхрон. Вразрез Меджлиса, он тогда пошел в Раду крымскую. Давайте посмотрим. Вопрос Мустафа Ага. Мустафа Ага, почему мы не можем на прошлых выборах, которые вот прошли, объединиться, допустим, с регионалами? Он мне говорит, ты понимаешь, регионалы, они в союзе с коммунистами. И, понимаете, вот такая, знаете, трактовка, поэтому мы не можем быть с ними. Я смеюсь. Как это так? Но коммунисты, которые нас депортировали в 1944 году, они же сами по себе нас не депортировали, потому что вот захотели депортировать. Значит, где-то какие-то были процессы национального движения или той нашей национальной политики, которые привели нас. И самое главное, мы не в состоянии... Привели нас куда? К депортации. Они нас привели к этому. В любом случае, я считаю, что любая проблема народа, это проблема не внешних каких-то факторов, это в том числе, ну хотя бы 50%. То есть мы сами виноваты в том, что нас... Нет, не то, что сами, но 50%, смотрите, мой либеральный подход к жизни. Возникает проблема, любая, где я имею какое-то отношение. Сразу 50% ответственности беру на себя, потому что я причастен к этому процессу. Поэтому я говорю, что я не могу сказать, что Али или Вели виноват, потому что Подождите, он это делал. Вот если Холокост, то 50% евреев должны взять на себя. Если 15-й год в Турции, армяне должны 50% брать на себя. Потому что они... Депортация 50% берем на себя. Ну, поймите одно, это подход либеральной концепции. Но я не говорю о том, что мы этим самым самоотстраняемся от наших идей. Я наоборот говорю, это проблема. Надо сделать из этого выводы, почему сегодня мы пришли к депортации 1944 года. Что предшествовало? Вот никто же из наших историков глубоко не анализирует и не делает выводы. Сегодня я говорю о том, что если бы сегодня был коммунистический режим, а не демократический, я уверен, что мы опять бы пришли бы к этому витку, к новому виду депортации. Я заговорился, когда говорил о геноциде 1944 года против крымских татар. Я позволил в своих рассуждениях оправдывать власть в этом страшном действии. Я имел в виду себя, когда говорил о том, что виню всегда себя в своих ошибках. Спасибо моему отцу и всем тем, кто вернул наш народ на нашу родину. Простите меня, я очень виноват. Вот у меня возник тут такой вопрос. Извините, конечно. Рифат Ага, вот вернемся в Крым. Хорошо, вернемся в Крым. Если он придет, будет так извиняться, вы его простите? Я хочу сказати, я не хотів би, щоб ми тут посміхалися всі. Тут дуже серйозне питання, але це говорить про те, що єдиний і вищий законодавчий орган нашої країни, тобто Верховна Рада, має дуже чітко попрацювати над удосконаленням законодавства. Питання є дуже багато, як ми будемо регулювати наше життя, і не лише в частині кримсько-татарської автономії, це надважливіше, це обов'язково має бути, але питання пов'язане з адаптацією і тих, хто буде повертатися,
із життям, організацією тих людей, які якимсь чином переступили закони. Для мене особисто, я це хочу сказати, для мене немає сумнівів, що будь-яка людина, тут не залежить ні від етнічної, ні релігійної належності, ті, які безпосередньо укріплювали окупаційну владу, вони мають понести покарання. Яке це буде покарання? Це мають працювати юристи. Воно має бути дуже різнорівневим. І для того, щоб для мене найстрашніші люди – ті, які свідомо зараз гноблять інших, пишуть доноси, саджають тюрми, і вони виступають проти прав інших людей. Я не хочу далі йти, але це має бути все і ми про це попереджуємо завжди людей. Заирага, вот есть уточнение? Да, Севгиль Ханым, вы хотели... Да. Касательно того, что вот мы посмотрели на этих 9 человек, да, которые в этот раз баллотировались на выборах. Но на самом деле, если говорить вот о политике, которую Россия проводит в оккупированном Крыму, да, это политика запугивания, это политика принуждения. И если через 5 лет, учитывая все аресты, учитывая в том числе и то, как российская власть пытается создавать альтернативные институции, пытается финансировать общественные телеканалы. У них всего лишь 9 человек. Это может говорить о том, что политика принуждения и страха, она в Крыму не срабатывает. Да? Потому что у нас есть, конечно же, люди, которые каким-то образом входят в коллаборацию с этой властью, но большая часть населения Камск-Татарского не поддерживает эти движения. И именно за них мы должны бороться сейчас. И в том числе от действий украинской власти очень сильно зависит. И в том числе мы будем обсуждать вопрос предоставления Камск-Татарской национальной автономии, поступления крымчан, крымских школьников в вузы. И сейчас очень много зависит от того, мы должны бороться за умы людей. Так как то, как это делает Россия в оккупированном Крыму сейчас, точно так же Украина должна бороться за каждого своего гражданина, за каждого крымского татарина, крымчанина, который поддерживает Украину. И давать сигналы, очень четкие сигналы, что мы о своих людях там не забываем. Александр, ваша короткая реплика, и у меня есть вопрос к Заирага. Я хотел как раз поддержать Заирага о том, что, мне кажется, он правильно выставил акцент, когда мы говорим о выборах. Он сказал, Заир, так называемые выборы. Потому что, почему я на это акцентирую внимание? Потому что есть объективные вещи, да, вот как я говорил, или обмен, или кричать на весь мир о том, что в Крыму сейчас проходят выборы, и есть какая-то там объективная составляющая. Есть субъективные вещи, которые от нас не зависят, и объективные, которые от нас не зависят. Есть субъективные, которые от нас зависят. Вот Евгений поднимал вопрос парламента. Все ли достаточно сделано в парламенте на предмет изменения в Конституцию, да? Еще один такой же самый предмет. Только что Рафат Ага говорил о коллаборантах. Например, закон о коллаборации. Он не принят, и механизмы коллаборации не... Это субъективная часть, это на вопрос того, чего мы не дорабатываем. А вот еще один важная часть, информационная, которую только что Севгиль зацепила, и которую Заир начал правильно говорить, это правильно наставленные акценты. Почему я говорю так называемые выборы? Потому что, когда вы говорите о том, что с ними случилось, или там, что тебе заплатили за то, чтобы ты стал коллаборантом, это одна часть вопроса. А когда мы говорим про жизнь на оккупированных территориях, это не только ты продался, это вопрос, возможно, тебя угрожали или заставили, и ты не можешь об этом тоже публично говорить. Коллаборация состоит из двух частей. Это не только материальная выгода, это и угрозы. Да, у Заира Смедляева. Вот касательно угроз, Заирага, скажите, пожалуйста, были ли какие-то угрозы в этот раз перед псевдовыборами в Крыму? Смотрите, давайте я, во-первых, продолжу ту мысль, когда я говорю, что вообще-то никаких выборов здесь не было, потому что выбирать было не из чего и не из кого. В отдельных районах были сельские советы, где даже на необходимую квоту не выдвинулось количество кандидатов. Это о чем говорит? О том, что люди немножко поняли, что это за выборы. В других сельских советах произошло то, что избирательные комиссии еще до начала избирательного процесса стали отсеивать наиболее таких рейтинговых кандидатов независимых и под поводом, что там подписи что-то неразборчиво, где-то декларация не так заполнена, под иными надуманными поводами просто выбрасывали их из числа кандидатов, и таким образом получалось, нужно выбрать 10 депутатов, было 11 кандидатов, одного слабенького, зачуханного кандидата для разнообразия всовали, и поэтому неудивительно, что на 25 округах
крымский парламент так званый, было избрано 25 делегатов от «Едим Россию». Все, согласна. Да, Заир Ага, Не давали никому никакой возможности. Мы же видели и выборы в Мосгосдуму, где тоже самое выбрасывали кандидатов, и за желание кого-то там попасть в эти списки, какие массовые акции протеста были, но тем не менее, кроме репрессий, это ничем не закончилось. И по завершению выборов прошли более 200 обысков в штабах Навального, как будто фальсификациями занимались в штабах Навального, а не тех в избирательных комиссиях. Кстати, в Красногвардейском районе, где я живу, в ПГТ Октябрьском, члены комиссии были засняты на видео, как совершали массовый вброс. Поэтому не было выборов, была их имитация. У меня последний к вам вопрос. Вот просто интересно, как в Крыму непосредственно воспринимают таких людей, персонажей, которых мы наблюдали? Вот, не побоюсь этого слова сказать, ну, откровенный клоун, который в дальнейшем там извинялся, и вот в итоге его выбрали. Вот как в Крыму непосредственно воспринимают таких людей? Ну, были те депутаты, которые были не рукопожатны, их не приглашали на свадьбы. Если они вдруг где-то появлялись на каких-то мероприятиях, то от них отходили в сторону, чтобы, не дай бог, кто-нибудь не видел рядом. То же самое будет и с этими клоунами. Ну, то есть они сами себе неуважение, вот это презрение среди народа, они заработали. Спасибо большое вам. Спасибо. Заир Смедля, председатель ЦИК Курултая крымско-татарского народа, на прямой связи был с телеканалом АТР. Да, и я все-таки хочу дать слово нашим экспертам. Вот у нас Владимир Балух, освобожденный политический заключенный у нас в студии. Владимир, а что вы думаете по поводу выборов, псевдовыборов, которые проходят на территории нашего с вами родного Крыма? Знаєте, зрозуміло, що запитують мене, чи я там їх визнаю, чи ні, ви не будете. Я тільки, знаєте, що хочу сказати? Ну, свого часу я бачив, як той так званий референдум відбувався в Криму. І от мене ще тоді, от до мене прийшла ця думка, що, ну, зрозуміло, Путіну там казан із смолою там вже кипить, дрова підкидають чорти. Ну, а наші люди йдуть на це. Просто від нерозуміння того, ну, що вони чинять злочин. Чи щиро. Знаєте, до якого я висновку тоді дійшов? Що, ну, от фейковість тоді правосеки захватять Крим, там будуть вчинять різню в Севастополі, фейковість, що Сімферополь завалений трупами після отих подій 26 лютого. І фейковість самих виборів, бо, ну, тоді ще це був референдум, назвати те, що відбувалося референдумом, язик не повернеться, звичайно. Розумієте? І люди, ну, мені здається, от просяклися цією фейковістю і вважають, що це якась гра. Що от ми зараз можемо так зіграти, зараз так, забуваючи про те, що, ну, за все в житті потрібно відповідати. Прийде той час, коли за все доведеться відповідати. І саме тому, ну, мені їх шкода, якщо чесно. Спасибо вам. Євгеній, є фраза? Я не можу не погодитися, тому що все населення Кримського півострова – це заручники. Оце ми маємо розуміти. І навіть оці 9, яких показало, ну, можливо, 2-3 – це давні агенти ФСБ, там, КГБ і так далі, можливо. Але решта – це просто пристосуванці, які, на превеликий жаль, за ці 5 років не побачили ніяких дій наших, українських, для того, щоб їх вважали українцями, розумієте? І ми маємо показувати щодня, що Крим повернеться. І тоді у них буде надія. Игорь Луценко, я
попрошу передать микрофон народному депутату Верховной Рады Украины 8-го созыва. И после Татьяне слово дадим. Да, Игорь, Игорь, пожалуйста. да, что вы думаете по поводу проведенных псевдовыборов на территории оккупированного Крыма? И все-таки действительно могла ли Украина как-то этому противостоять? Ну, очевидно, що ніяких фізичних засобів впливу, щоб зупинити ці вибори, не було. Але зараз, відповідно до офіційної позиції України, у нас з Росією потепління у стосунках. Тобто, попри обстріли на фронті, котрі результативні, на жаль... Оттепель. Оттепель, да, це по-російськи оттепель. Потепління. І... Сегодня Пристайко как раз-таки заявил... Це є на сьогодні офіційна позиція Міністерства закордонних справ про те, що з Росією у нас потепління. Тобто я цитую зараз пана Пристайка фактично. Тобто на сьогодні це є хороша міна при дуже поганій грі. Да, чтобы понимать, о чем идет речь, да, и чтобы наши телезрители в том числе поняли, я сейчас обращаюсь к нашим режиссерам. Покажите, пожалуйста, синхрон Пристайко, цитату, где он, кстати, говорит о вот этих потеплениях, об оттепели, да, попрошу вывести эту цитату, если она сейчас есть. Мы понимаем с вами, что навести порядок мы сможем, если украинский порядок перейдет на нашу землю. Мы сейчас ищем компромисс, как восстановить мир. Очевидно, это не входит в интересы России. Именно для этого и придуман Минский формат договоренности. Насколько Россия готова сейчас договариваться, есть определенное потепление, оттепель. И Зеленский пытается это использовать. Да, вот о чем ви, да. Дякую, дійсно, так все правильно було сформульовано ним. І річ у тім, що сьогодні це є великою брехнею. Це є доручничеством, це є фейком. У нас практично щодня жертви на фронті, тобто солдат обстрілюють, вбивають. І так само один із таких ненасильницьких, тим не менш дуже шкідливих актів агресії є проведення так званих виборів в Криму. І зрозуміло, що в ситуації, коли у Зеленського нібито намітились оці, скоріше, успіхи для внутрішньої політики у зовнішніх обмінах полоненими, говорити про те, що гинуть на фронті, те, що проводяться фейки виборів в Криму, йому просто не з руки. І зараз важко давати якусь цілісну оцінку. Дійсно, ми раді тому, що люди повернулися на батьківщину з російських тюрем і так далі. Да? Але в цілому, через декілька місяців ми побачимо, наскільки вся картина є все ще для нас проблемною в цьому. І я не думаю, що якщо оце обличчя робити, що все гарно, а при цьому все насправді дуже погано, воно довго буде діяти якимось позитивним сигналом для Путіна. Та? Нас далі будуть змушувати до ще більш поганих кроків і ще більш, скажімо так, болючих для нас поступок. Тому я би не радив нинішньому президенту рухатися в руслі європейської політики щодо Росії, яка полягає в тому, що давайте Путіна задобрювати, якось тримати в цивілізованому світі, і він тоді виправиться. Це абсолютно помилкова політика. Спасибо, и Спасибо. Я вот, что касается оттепели, да, вот этой позиции потепления, ведь это официальная позиция Министерства иностранных дел Украины. Я вот, что касается оттепели, хотела бы, чтобы это прокомментировали бойцы батальона «Айдар», которые защищали на востоке Украины нашу территориальную целостность. И сейчас вот идет разговор о какой-то оттепели, о каком-то потеплении отношений с Российской Федерацией. У нас что, реально оттепель? Если оттепель продолжится в таком же темпе, я ее, наверное, пережду за границей, в Волынской Народной Республике. К этому идет все. А про технологии, которые, видимо, были использованы в выборах, к нам однажды, мы были в Чонгаре зимой, приехали два крымских татарина, не буду говорить, как их звали. Они говорят, мы строители, нас вызывают, обещают работу. Они заходят к Нимитулаеву во двор, там съемочная группа, все готово. Им говорят, вам ничего не заплатят. Они начинают возмущаться. Оператор говорит, стоп, снято. Вечером этого же дня в Ютубе возмущенный крымско-татарский народ требует прекратить раздербанивание имущества Нимитулаева и показывают их. Когда они говорят, да что такое, зачем мы приехали? Разворачивают, выражают недовольство. Вот они приехали,
в этот же день к нам, да, и говорят, мы не участвовали ни в каких митингах. Вот посмотрите, мы возмущаемся, что нам просто вызвали и денег не платят. А что там происходило на самом деле, мы не в курсе. Запишите, мы в этом ничем не участвуем. И уехали обратно в Крым. Это примерно вот как происходит вот эти фейковые вбросы. Спасибо. И еще про потепление. Никакого потепления не наблюдается. На фронте идут обстрелы, гибнут люди. То, что банковская оторвана от действительности очень сильно. То, что они там договариваются где-то, здесь не сказывается никак. Только увеличится количество смертей. Да, спасибо. С чего же сделаны, Татьяна. с чего же сделаны тогда такие выводы? Татьяна, вы, Да. пожалуйста, фразу хотели. Період потепління чи відлиги, так, у нас за неповний цей рік вже зараз жертв значно більше, ніж за весь попередній рік. І, в принципі, щодня ми маємо 1-2 жертви, щонайменше, що, в принципі, перевищує середні показники за попередні декілька років. Але тут є в цій студії, потрібно згадати ще одну заяву пана Пристайка. Вчора він сказав про те, що нам потрібно провести місцеві вибори по всій території України і, зокрема, на непідконтрольних територіях також, на Донбасі. Для того, щоб зрозуміти, якими будуть ці вибори, ось у нас є живе свідчення Володимир Балух. Так, він не зміг ж ні проголосувати, ні взяти участь у виборах в Криму, які відбулися, псевдовиборах. Так, от у нас такі самі вибори будуть відбуватися і на території Донбасу, де не зможуть взяти участь не те, що там опозиційні кандидати, а, в принципі, біженці не зможуть повернутися туди і взяти участь в них, не зможуть ні голосувати, ні висуватися кандидатами. Тому от це потепління, яке є поки що лише в уяві Володимира Путіна, можливо, Володимира Зеленського, Еммануеля Макрона, можливо, ще когось, так, воно абсолютно реаліями не підтверджене, тому що кількість жертв значно вища, ніж була за весь минулий рік. Вже зараз. У нас влітку було декілька безпрецедентних обстрілів, в яких була по 4 загиблих, 10 поранених і так далі. Те, чого не було вже дуже тривалий час. У нас з 15-го року такої щільної кількості обстрілів, загиблих і поранених не було. Вот мы, да, все-таки наш телепроект называется «Мост», и мы продолжаем строить мост с Крымом, Крым с материковой, поэтому сейчас подключаем Эдема Дудакова, это гражданский активист, гражданский деятель. Эдем ага, селям алейкум. Алейкум селям. В первую очередь я бы хотела спросить, как вам с Крыма видится политика новой власти, президента Владимира Зеленского, в том числе касательно Крыма, касательно Донбасса, касательно освобождения политических заключенных. Вот сейчас мы в студии только обсуждали заявление Пристайка, который сказал, что у нас период оттепели. В Крыму-то оттепели нет. Не знаю, может быть, у вас оттепель. Но пока мы, честно сказать, особо не ощущаем изменения в политике. Пока я думаю, что все, что происходит, это итог предыдущей власти. Разве что вот этот последний обмен, я не могу его комментировать, потому что я вижу, там сидит в зале Балух, и я знаю, что каждый день в тюрьме это очень тяжело. Но я думаю, все, что делается, не должно делаться в ущерб интересов Украины. Если кто-то думает, что может задобрить вот здесь императора всей Руси, то я вам скажу, что этого никогда не будет. Скажите, пожалуйста, вот Заира Ага тоже задавал этот вопрос. Вот интересно, как воспринимают псевдовыборы в Крыму прошли? Как там воспринимают, ваше мнение, новоизбранных людей? Крымских татар, которые... смотрите. 9 крымских татар, да. Крымскими татарами, конечно. Да. Смотрите, я в свое время был во власти, поэтому могу сказать, что вообще по Крыму где-то было около 2400 депутатов. Раньше, это в украинский период. А сейчас я думаю, что это фактически вы всех их и назвали. Я могу сказать по Бахчисараю. В Бахчисарае в горсовете из 24 депутатов в украинский период почти 11 было крымских татар. Потому что в Бахчисарае почти
около 38% населения составляют крымские татары. Сейчас 2 избранных по одномандатным и 1 притянули по партии «Единая Россия». 3 человека. Это в городе, в котором 40% составляют коренное население Крыма. Вот, в принципе, а какое может быть отношение? Ко мне один из вот этих вновь выбранных приходил, советовался, мол, он идет самовыдвиженцем, что он не идет не через партию, он агитирует, чтобы на другие эшелоны не отдавали, то есть ни в Госсовет не отдавали голоса, а только отдавали вот в местные выборы, потому что он хочет там сделать дороги. Я ему объяснял, что он этого ничего не добьется. Но человек выдвинулся, и это единственный, по-моему, в Крыму случай, когда победил не представитель «Единой России». Это просто очень... Я просто еще один хочу пример привести. Поселок Научный, 11-й избирательный округ, чтобы было ясно, что такое выборы в Крыму. Образующий этот поселок – это обсерватория крымская. И там выбрался Низамов, дайте сейчас прочитаю, некий Низамов, Ишнакул какой-то. Представляете, он работает сторожем в общеобразовательной школе. А самовыдвиженец от этой обсерватории, некая Валентина, имеющая ученую степень, не прошла. Вот можете себе представить, в этом поселке вообще нет крымских татар практически. Вот просто исходите из того, как идут выборы в Крыму. Ну, мы такое, честно говоря, Спасибо. наблюдали уже на Донбассе, да, там был автомойщик один, потом герой, так называемый ДНР, Моторола, если я не ошибаюсь, да? Моторола, да. Какой-то из названий мобильных телефонов. Спасибо большое. Гражданский деятель Эдем Дудаков был с нами на прямой связи по телефону из временно оккупированного Крыма. Ну и сегодня мы очень много с вами говорили про автономию, про крымско-татарскую национально-территориальную автономию. Да, непосредственно про пути деоккупации, потому что очень многие, я не побоюсь даже сказать, что большинство говорят, что один из методов деоккупации Крыма это как раз и является принятие закона о крымско-татарской национальной территориальной автономии. Я хочу обратить внимание в составе Украины, потому что некоторые очень часто этим манипулируют. Так вот, именно этой теме мы хотели и уделить немножечко времени, но для начала давайте вас введем в курс дела, что из себя представляет крымско-татарская национальная территориальная автономия в составе Украины. Внимание на экран. Источником особого статуса крымской автономии является право крымско-татарского народа на самоопределение как коренного народа в Украине. Конституция крымской автономии принимается парламентом Крыма, Крымской Радой по согласованию с Курултаем крымско-татарского народа. Крымской автономии во всех сферах жизни наряду с государственным языком используется крымско-татарский. В состав представительского органа крымской автономии, Крымской Рады, входит как минимум треть представителей крымско-татарского народа. Высшим представительским органом крымско-татарского народа является Курултай, члены которого формируют меджлис крымско-татарского народа. К ведению крымской автономии относятся создание и ликвидация районов, установление границ районов и городов, наименование и переименование населенных пунктов крымской автономии. Крымская Рада и Курултай крымско-татарского народа получают право на обращение в Конституционный суд Украины. Экс-президент Украины Петр Порошенко вообще начал с того, что он сказал, что он крымский татарин, и неоднократно, в том числе и в нашем эфире, он говорил о поддержке крымско-татарской национально-территориальной автономии и о необходимости ее внесения изменений в Конституцию Украины. Вот давайте послушаем екс-президента. Сподіваюся, із внесенням змін до Конституції України щодо визнання закріплення права кримськотатарського народу на національно-територіальну автономію в складі української держави, я твердо переконаний, що ми лише посилимося в наших прагненнях про відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. І ми будемо спиратися в першу чергу на споконвічну єдність українського і кримсько-татарського народу.
Рифат ага, есть такая легенда, что во время предвыборной президентской кампании вы на высоких тонах поговорили с экс-президентом Петром Порошенко насчет автономии и даже поговаривают, что вы его дернули за рукав. Было такое? Це легенда, правда? Так говорят. Ну, дивіться, я не думаю, що я схожий на людину, яка смикає президентів за руку. Можу сказати про те, що Петро Порошенком, як президентом України, ми немало, можливо, дуже часто говорили про необхідність переформатування нині існуючої, але окупованої Автономної Республіки Крим. Більш того, на якомусь етапі була створена спеціальна робоча група у складі Конституційної комісії України. І цю робочу групу очолював відомий, дуже помітний такий, видатний, я би сказав, український юрист Володимир Григорович Буткевич. І, до речі, один із авторів першої Конституції Незалежної Української держави. Ми попрацювали немалий термін з дуже великими такими обговореннями, громадськими, експертними. І вже в травні 2018 року, тобто рік тому, більше ніж рік тому, ця робоча група у складі 25 членів робочої Конституційної комісії. Залучалися також члени Меджлісу кримськотатарського народу. Ми підготували 3 законопроєкти. Це перший, це власне зміни до Конституції України, до розділу 10 Автономна Республіка Крим. І 2 законопроєкти, які йдуть пакетом і підтримують, пояснюють, розширяють і надають можливість народним депутатам розібратися в такому, не дуже можливо і легкому питанні. Це законопроєкт про статус кримськотатарського народу і законопроєкт про корінні народи в Україні. І тут у нас виникла така заминка, і вона продовжувалася до президентських перегонів. Тобто ми не могли добитися від Петра Порошенка, як президента України, щоб він сприяв скликанню Конституційної комісії. Я не хочу зараз уходити в деталі, там були певні проблеми. Головою Конституційної комісії був голова Верховної Ради Парубій. Я вибачаюсь, Гройсман. Потім обрали Парубія, але Конституційна комісія не збиралася і не визначалася з головою. Але в якийсь момент все-таки це вдалося зробити для того, щоб створити робочу групу, але більше мені і моїм колегам не вдалося попливати, щоб зібрали цю засідання Конституційної комісії, яка формально надала би можливості президенту спрямувати ці законопроекти для розгляду до Верховної Ради. Коли вносилися за каденцію Петра Порошенка останні зміни до Конституції, пам'ятаєте, це були зміни щодо ЄС і до НАТО. Тоді я до нього підійшов і сказав, що бачите, коли вам це потрібно, ви робите все для того, щоб переконати і десь змобілізувати. А коли потрібно для Криму, я сказав, кримських татар, вашої енергії не вистачає. Він почав мені щось пояснювати. Це було достатньо, це не було в різкій формі, так що я не хочу, щоб тут якісь придумували. Я розвернувся і пішов, бо вже часу було практично для того, щоб винести ці... він почав мені завіряти, що ось-ось він збереться, ось-ось. Ось, воно взагалі... А правда, що на його столі законопроект лежав 3 місяці, і він його не читав? Ви знаєте, давайте так, я не хочу, щоб ви думали, слухайте, це неправильно. Я просто можу сказати про те, що крім мене були посадові особи, які намагалися, щоб ці законопроекти були розглянуті, і в першу чергу Володимир Буткевич, як голова робочої групи. Він намагався зробити все для того, щоб Конституційна комісія зібралася. Але зараз, якісь видумувати причини, які для мене невідомі, я не хотів би цього говорити.
України. Я впевнений, що Петро Порошенко читав наші законопроекти, бо в наших деяких розмовах він звертав увагу на деякі моменти, і ми йому роз'яснювали. Я думаю, что он читал. Если перейти более к конструктиву, вот, Евгений, вы как представитель Верховного Совета Верховной Рады 8-го созыва, вот объясните, возможно, вам известно, в чем камень преткновения, почему вот эти законы, законопроекты... Я просто закінчу, щоб просто було зрозуміння. За нашим законодавством, зміни до Конституції спрямовуються до Верховної Ради або 150 підписів депутатів народних, або президентом України. Абсолютно чітко. Тобто, і тому ми з самого початку пішли за таким шляхом, що президент спрямовує, як і, до речі, всі інші зміни. Я не буду голослівно абсолютно, якщо скажу, що ми би 150 підписів зібрали за 2 години в залі, чи я не правий. Тобто, якщо б бажання було дати постанову, це не було проблем. Євгеній, тут би не зібрали, я просто знаю, про що я говорю. Ні, ми б не зібрали БПП. Не зібрали б в Народному фронті, не зібрали б самий БПП, бо не було б від команди, самі знаєте від кого. Ви правильно абсолютно говорите, і тепер ми повертаємося до питання політичної волі. Те, що ви запитали. Да, почему, в чем камень преткновения непосредственно был, чтобы этот законопроект все-таки уже стал законом? А в чому був камінь, як ви кажете, преткновення, щоб прийняти мовний закон протягом 5 років, а був прийнятий за кілька місяців до виборів? Все-таки це не зробив Порошенко, правильно я вас Це треба розумію? розуміти, що коаліція вирішує все. В коаліції було 2 партії. Значить, воля пославшого, так би мовити, була не виносити це питання до останнього. Я думаю, що він під сукном, так би мовити, проект закону про Кримську автономію тримав, але він вже розумів, що це не дасть йому жодного голосу на виборах. Він же псевдопатріотичну позицію просував весь час, на мій погляд, я можу помилятися. Але ця позиція виглядала таким чином, що Україна українцям, а не Україна громадянам України. Розумієте, це 2 різні позиції. Що, шла боротьба не за кримськотатарський народ, а за електорат, що ли? Звичайно, а за що ще? Звичайно. В погоне за голосами очень часто общегосударственные нужные вещи откладываются на второй план. В погоне за голосами тут и сейчас, без желания проводить широкую информационную разъяснительную кампанию. В чем вообще вопрос? Почему проект «Автономная республика Крым» 91-90-х годов, созданный тогда КГБ, а потом ФСБ и нашим ФСБУ на самом деле, потому что это активисты не украинской власти были, это активисты, которые курировались на самом деле и внедрялись и не только в Меджлис, также и в проукраинские организации, и в культурные организации, и в другие организации национальных меньшин, которые создавали разные вещи, в том числе перевернули полностью в 90-х годах акцент с необходимой автономии, автономию юридическую как основу будущего сепаратизма. И это же не впервые только при Порошенке поднимался вопрос. И при Ющенке вопрос поднимался, и при Ющенке вопрос не был утвержден. И я скажу немножко больше, потому что Рафат Ага в силу своего статуса, наверное, до конца должен соблюдать толерантно-дипломатический формат. Я был на том первом нашем митинге на Майдане Независимости, когда только законопроект стал, первый приобрел текст. И вышли в поддержку и правозащитные организации, и Меджлис, и активисты, и вы транслировали у себя. Поэтому можете тоже поднять трансляцию, посмотреть. Я на том митинге откровенно сказал о том, что я не верю в перспективу принятия этого законопроекта из-за позиции власти, потому что увидел, как власть начинает скатываться в националистическую риторику, не разделяя патриотизм и вот эту игру на чувствах. Это первый акцент. І второй. Націоналізм буває різний. Справа в тому, що є політичний націоналізм, і він передбачає те, що кримчак або кримець також може бути українським націоналістом. Это политичный национализм. Давайте не плутати його з Ты меня перебил в этом моменте, не разделяя вопрос патриотизма и других форм. Но вопрос даже главный не в этом. А вопрос в том, что я не видел понимания, что конституционные, законодательные изменения и принятие необходимых правовых актов является одним из инструментов поддержки людей на оккупированных территориях, понимание того, что мы собираемся возвращать территорию, поэтому мы готовим новые правовые условия, и создание международных инструментов борьбы, где мы показываем свою волю к будущему возвращению Крыма. А для меня этим индикатором является отсутствие комплексной программы
работы по возвращению Крыма, где правовые инструменты – это только маленькая часть необходимых инструментов. Причем, ну, можно сказать, что с юридической точки зрения главный инструмент, а с точки зрения всех инструментов работы с оккупированной территорией далеко не главный. И когда я не вижу этой политической воли в других вещах, сказать, что будет политическая воля в изменении в Конституции, ну, не будет этого. И что для меня важно, на чем бы я хотел окончить. Некоторые конституционные изменения прошлые президенты и правительства оставили новому президенту и правительству в спадщину, как это? Наследство, да, спасибо. И уже даже принятый есть прецедент, когда автор Порошенко о снятии неприкасаемости, а подписал уже Зеленский. Да, мы к этому вернемся. Я вот что хотела спросить, что я хотела спросить. Вот было же на самом деле 5 лет. Вот если говорить о предвыборной кампании, об электорате, да, если говорить, то как бы, ну, 5 лет, я понимаю, полгода предвыборная президентская кампания, а что делать до этого? То есть до этого использовали как инструмент, а вдруг, когда началась предвыборная кампания, как-то уже невыгодно стало или что? Хочу процитировать Петра Порошенко, образца 2013 года, еще до Майдана, когда он сказал, изменения или реформы либо происходят быстро, либо не происходит вообще. И я, честно говоря, даже не вменяю ему в вину, что так и не были приняты изменения, так мы остались без крымско-татарской национальной автономии. Кроме того, он еще сейчас ухудшил эту ситуацию, я сейчас попытаюсь объяснить почему. Потому что когда эта тема в 2016 году возникла, была поддержка общества. Это было после победы Джамала на Евровидении, и в парламенте это было сделать намного проще. А потом 3 года Петр Алексеевич эту тему мусолил. Обещал. И у людей начало формироваться неправильное, ложное мнение, что речь идет о какой-то федерализации, о сепаратизме. Ко мне подходили депутаты из той же «Самопомощи», из других фракций, говорили, а что такое крымско-татарская национальная автономия, а что это такое, это же угроза и так далее. И сейчас вопрос крымско-татарской национальной автономии продвинуть и пролоббировать будет намного сложнее, именно из-за того, что мы этот процесс тянули 4 года. Но сейчас есть монобольшинство. Да, сейчас есть монобольшинство, новый президент, который в последнее время, кстати, очень часто стал говорить о Крыме. И если раньше, до выборов, он говорил очень аккуратно, то сейчас он уже напрямую говорит, что у них есть план деоккупации и так далее. Так вот, какие же надежды? Потому что сейчас, по сути, у Владимира Зеленского, у нового парламента, все рычаги влияния. А у нас есть синхрон президента Владимира Зеленского? Да, если есть прямая речь Зеленского, давайте посмотрим. Меньше слов, давайте просто послушаем. Я знаю, что несколько лет в Верховной Раде лежал законопроект об этом. И мне об этом говорил и ребята, крымские татары, и тот же Джемилевич Чубаров. Я, во-первых, сказал нашей партии, так как есть большинство, значит, они могут принимать решения. Вот. Я их сейчас попросил, они готовят огромное количество первоначальных законопроектов. Должны отчитаться. Я их попросил, там есть 3 закона по поводу Крыма. 3 закона, предложенные именно крымскими татарами. Вот. Я их попросил изучить сейчас эти вопросы. Я не вижу проблем, если это поддерживает крымских татар, поддерживает их права, пускай изучат, покажут мне, доложат, и Верховная Рада примет. И вправду, у нас же сейчас есть монобольшинство, и даже Верховную Раду Украины начали сравнивать с зеленым принтером. Так можем ли мы сейчас воспользоваться этой возможностью и продавить наши интересы? Я считаю, что это не наши интересы, это интересы всех. Ну, наши, в смысле, наши всей Украины интересы. Да, всей Украины, безусловно. Потому что без Крыма Украина не состоится как государство. Это будет государство-ампутант, государство-инвалид, и никогда настоящей независимости иметь не будет. Что касается, говорили про Порошенко, история Порошенко и идеи крымско-татарской автономии, которую сам он объявил в 2016 году, 18 мая, я прекрасно помню, как мы плакали, обнимались на Чонгаре, как ветераны движения, некоторых в живых уже нет. Виджея Кашка, который убили при аресте фактически там и так далее. Как мы все плакали, обнимались и ждали. А дальше это история про то, как слова политиков категорически расходятся с их делами. И у Петра Порошенко была блестящая возможность войти в историю Украины и в историю, в конце концов, новейшую историю человечества, человеком, который дал шанс на спасение целому народу. Не каждому президенту выпадает такая, в принципе, возможность. Да?
А признание прав крымских татар как коренного народа Украины, который образовался исключительно на ее территории, не имеет никаких других родин, кроме Украины и конкретно Крыма, внесение изменений в Конституцию соответствующих, это было действительно, ну все, как бы это для нас, я как крымский татарин, наверное, и украинцы тоже многие это понимают, это как вот все, глоток свежего воздуха, все, мы живем, мы дальше будем жить, мы будем дышать, будем бороться, но мы понимаем, что нас ждет в будущем, и к мечте всегда стоит идти и бороться за мечту. Это намного сильнее, чем идти в неизвестность. Да? Я как человек, который с детства, я знаю, вот Севгиль подтвердит, да все, Гульсум подтвердит, Рифат ага, что такое жизнь крымского татарина в Крыму была всегда. Даже вот в годы независимости. Это была история, в которой каждый вот этот шовинист, ксенофоб мог подойти к девочке и сказать: ты черно-узко, ты здесь никто, ты орда, вас нужно вернуть в Узбекистан. Оскорбляли детей, не садились за одну парту, дергали за волосы, унижали и так далее. И моя мечта, чтобы никогда в будущем ни один человек, когда Крым вернется в Украину, не смог подойти никакой крымско-татарской девочке или мальчику и не смог ему сказать такое. Я такое слышал. И на самом деле в этом спасение нашего народа, в этом будущее. И когда я смотрю на крымско-татарских детей, они очень красивые, очень разные. Наш народ вообще очень красивый, очень разный. Вот. Этот народ очень интересный. Но если не дать ему шанс, то, понимаете, мы проиграем саму Украину. Если мы бросим, мы совершим подлость. Если мы не дадим шанс выжить крымским татарам, мы предадим сами себя. Украина предаст саму себя. Я хочу закончить про Зеленского. Вот Зеленский Владимир Александрович позиционирует себя как человек дела. Он все время говорит: подготовить, доложить. Ну, такой стиль у него работы. Ну, вот как говорят мне его люди, с которыми я тоже общаюсь. И там есть люди очень патриотичные, люди, которые говорят про крымско-татарскую автономию как про необходимый шаг, обязательный шаг в деле освобождения Крыма. Такой Никита Потураев, один из таких людей, он влиятельный депутат и политический советник. Еще есть люди, которые понимают ситуацию. И сейчас, когда... Буквально минуту, если можно, я больше не буду. Я понимаю, что долго, но недавно Зеленский сказал, буквально вчера, кажется, что мы будем бороться за возвращение Крыма, и это будут не только слова. Вот если я правильно его понял, ну просто я другого ничего, кроме слов, не вижу, как предоставление крымским татарам конституционного статуса это коренного народа. На Ялтинской конференции да. он это сказал. Давайте послушаем этот давай. синхрон. Да, у нас он есть, я попрошу его вывести. Да, на Ялтинській європейській стратегії конференції. Слушаю. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано. Це буде як, дивіться, як з обміном. Тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Надежду, но будем, конечно же, следить за дальнейшими действиями. Хочу присоединить к нашему разговору Наталью Белицер, эксперт Института демократии имени Пилипа Орлика. Ваше мнение тоже очень интересно послушать. Пожалуйста, передайте микрофон. Да. Наталя, дякую. Пожалуйста. З питання кримсько-татарської територіальної автономії є вже багато дописів, аналітики, журнальних репортажів, які переважно зосереджені на зв'язку встановлення такої автономії і деокупації Криму. Для того, щоб
ця ідея кримсько-татарської автономії повністю була засвоєна депутатським корпусом і суб'єктами законодавчої ініціативи, дуже важливо, як вже підкреслив Рефат Ага, щоб ознайомлені були і новообрані депутати, і Офіс президента не з одним із законопроєктів, а з цим цілісним пакетом, пропозиціями змін до Конституції і 2 законопроектами. Також я вважаю важливим, щоб депутатам були якось доведені до їх відома базові знання в галузі, що ж таке корінні народи, які їх права і які є механізми захисту. Але я б хотіла про інше. Значить, крім цих аспектів, вже детально обговорених, є принаймні 2, про які майже не згадують. Зараз все суспільство і влада збурені підготовкою до нормандського формату зустрічі, загрозами і викликами, якою ціною буде просунення до миру і таке інше. І знов з пріоритетів Крим зникає. Так ось, проблема кримсько-татарської автономії в Криму нерозривно зв'язана з так званою формулою Штайнмаєра, горизвісною, бо це є дуже сильним аргументом, чому міжнародне право повністю доводить доцільність, справедливість встановлення кримсько-татарської автономії і чому немає ніяких підстав створювати автономію на нині окупованій частині Донбасу. Тут дуже сильні, потужні і зрозумілі, я думаю, всім аргументи в разі, якщо ефективно і грамотно провести цю інформаційну кампанію. І я просто хотіла ще згадати, що чути було і зараз чути і від чиновників, і від депутатів, і від патріотично налаштованих громадських активістів, що в унітарній державі не може бути автономії, що повністю не відповідає істині, зокрема Декларації ООН про права корінних народів. І друге, що це небезпечно, бо інші також хочуть ящик Пандори и таке інше. Ну вот, кстати, что касается декларации Организации Объединенных Наций, извините, я вас перебила, просто у нас есть фрагмент этого документа про коренные народы, да, и про самоопределение. Вот давайте посмотрим на статут ООН. Коренные народы при осуществлении их права на самоопределение имеют право на автономию или самоуправление в вопросах, относящихся к их внутренним и местным делам, а также путям и средствам финансирования их автономных функций. Ну и, конечно же, стоит напомнить, да, то, что вы уже заметили, в 2014 году действительно Верховная Рада Украины проголосовала за постановление о гарантиях прав крымско-татарского народа. И я попрошу режиссеров вывести сейчас фрагмент этого документа на наши экраны. Украина гарантирует сохранение и развитие этнической, культурной, языковой и религиозной самобытности крымско-татарского народа как коренного народа и всех национальных меньшинств Украины. Верховная Рада Украины заявляет о своей поддержке Декларации Организации Объединенных Наций о правах коренных народов. Верховная Рада Украины поручает Кабинету министров Украины срочно подать проекты законов Украины, нормативно-правовых актов Украины, которые определяют и закрепляют статус крымско-татарского народа как коренного народа Украины. Ну вот из контекста этого текста срочно уже длится 5 лет. Правильно я понимаю, Евгений? Ну, я з самого початку про це говорив, якщо пам'ятаєте, що у нас був шанс це прийняти фактично в 2015 році. Тоді можна було прийняти, в принципі, все.
все, що заманеться, можна було прийняти. Тоді опозиція, ОПОБЛОК, зокрема, дуже боялися, що їх прямо з залу винесуть вперед ногами. Тому голосувалося все, що тільки можна було проголосувати, і міг би бути проголосований автономний статус Криму, кримсько-татарського народу. Знову ж таки, другий шанс нам випав в 16-му році, коли кримсько-татарська співачка виграла Євробачення. Ми могли це зробити наступним кроком, буквально ледь не наступного дня. І це би народом сприйнялося на ура. Дальше, чим далі відтягувався цей термін, тим неприйнятним вже так працювали засоби масової інформації російські, і ті засоби масової інформації проросійські, які, зокрема, мають більшість в Україні, що вже через рік ця тема перестане бути настільки актуальна, розумієте? А ще через рік, в 2018 році, вона стала фактично токсична для Порошенка, і він не взяв її в свою передвиборчу програму, розумієте? Тому, знову ж таки, сьогодні дійсно, от ви казали, чи не може така більшість в 254 голоси прийняти? Ні, по-перше, треба 300. І ці 46 голосів треба десь взяти. Добре, є «Голос» і «Батьківщина», але і цього може бути недостатньо. І не факт, що Євросолідарність за це проголосує. Розумієте? А я вважаю, що нічого не потеряно. Я вважаю, що і у президента є воля. Якщо є воля, то він це може і об'яснити. И может выйти с Мустафой Джемилевым, с Рифатом Чубаровым к депутатам, все пояснить. Вот Наталья, к сожалению, немножко не договорила про статус именно, чем кримськотатарський статус автономии, чем он бьет по этим идеям федерализации Украины и не угрожает. Вот я бы хотел дослушать ее, если честно. Она знает хорошо этот вопрос. Да, Наталья, пожалуйста. Репліка. Так, просто хочу зауважити, що автономія для певної нації, народу, який не має власної державності за межами України, є необхідною умовою збереження їх ідентичності. І стосовно питань ідентичності, подумайте самі, наскільки це міцний аргумент, контраргумент надання автономії Донбасу. І також, спираючись на міжнародне право, згадаємо ці сучасні сплески, зокрема в політизованому проросійському, русинському Русі, делегацію яких нещодавно приймав чеський президент Мілош Земан. Знов-таки спиратися і протиставляти повне право кримських татар на власну територіальну автономію – це просто потужний інструмент відкидання оцих всіх зазіхань. І стосовно ще останнє, якщо можна, другий аспект проблеми захисту прав корінного народу. По-перше, мене весь час засмучує, що наші чудові, знамениті правозахисники, які так ефективно працюють на захист індивідуальних прав людини в окупованому Криму, абсолютно не сприймають навіть ідею захисту колективних прав, зокрема кримських татар як корінного народу, бо право на самовизначення – це є безумовно не індивідуальне, а колективне право. Спасибо. І останнє, що я б хотіла сказати, 12 вересня відбулася дуже важлива подія, яка чомусь пройшла повз уваги журналістів, засобів масової інформації. В Києві відбулася інавгурація обраного голови Ради старейшин ерзянського народу. Це корінний народ Росії, і вперше в його історії головою був обраний громадянин України, дуже свідомий етнічно ерзянин
Сіресь Боляєнць. Це була дуже красива така церемонія, і на ній було висловлено членам Меджлісу Ескандером Берієвим амбітна мета. Україна як лідер захисту прав корінних народів не тільки в своїй країні, а в регіоні. Так ось, ідея цікава, слушна, але для її втілення знов-таки необхідно активізувати темпи по ухваленню, розгляданню і, нарешті, прийняттю оцього пакету законодавчого, вот, знаете, про який вже говорили. Да, спасибо, очень интересно. Да. Спасибо. Вот в контексте этого совсем недавно президент Чехии Милош Земан встретился с заместителем председателя Русинского общества из Закарпатья. И вот о чем написала пресса. В частности, заместитель председателя Мирового совета подкарпатских русинов Михаил Тяска подчеркнул, что украинская власть до сих пор не признает, не уважает наш язык и нашу культуру. Со своей стороны чешский президент пообещал русинам, что об их проблемах будет говорить с украинским президентом Владимиром Зеленским. Айдар ага, правильно ли я понимаю, что вот эта история с русинами – это такой сброс специальный? Вот, возможно, это какая-то спецоперация ФСБ или что? Или вот это элемент российской пропаганды? Или что? Когда еще возник разговор об этих русинских обществах, я жил тогда и работал в городе Мордоре, столице Российской Федерации. И я прекрасно помню, как подавалось это в российских СМИ. Это была всегда спецоперация, да? И не случайно этих людей, которые на самом деле никем не избраны, а называют себя представителями народа, хотя нет и даже единой позиции о том, являются ли этнические группы русины и так далее. Там свои, не буду в это лезть, это свои как бы такие региональные вещи, которые не мне обсуждать исторические, но это всегда была российской спецоперацией. И не случайно они к резиденту в Чехии пришли, к Земану, который просто щирый друг Путина, который с ним там типа пиво пьет, партнер. Ну, в общем, такой недорогой, прикольный президент небольшой европейской страны, которому очень удобно отправить свою агентуру здесь, воспитанную, вскормленную. И, кстати говоря, все вот эти общества разные, типа культурные и так далее, Россия очень много спонсирует через вот этот свой soft power, вот эти дома культуры. Они этим занимаются в разных странах и разных людей спонсируют. Я знаю, как это делается, допустим, в Венгрии, в Польше, как они покупают там общественное мнение в Сербии и так далее. Это их методы в чистом виде в данный момент. И это русинская вот эта якобы история, она направлена против крымских татар тоже, потому что они видят угрозу в признании Украины статуса крымстарского народу. Ще Іван Франко попереджав про небезпеку русинського питання, вів широкі дискусії про те, що не варто називатися русинами, потрібно називатися українцями. І Росія маніпулює цим питанням з початку ХХ століття як мінімум, розвиваючи місцевий такий от сепаратизм. І тому от те, що зараз піднімається це питання, це Росія просто ще раз нам каже про те, що вона бачить майбутнє цієї країни як такий розпад, фрагментацію на маленькі різні групи, сформовані в тому числі за національною ознакою. Олександр. Я с Закарпатья, я русин. Вы русин. Это просто одно из названий украинцев. У нас два названия. Игра происходит на этих названиях. Игра происходит на этих названиях больше, чем 100 лет. Франко не просто так, абсолютно правда. Франко не просто так об этом говорил. Все другие лидеры об этом говорят. И действительно есть на Закарпатье такие сепаратические, автономические настроения. Закарпатье даже голосовало по этому вопросу, референдум. И это последствия двух вещей, объективных и субъективных. Есть объективные вещи, это все-таки область, которая уникальна, которая была частью других государств и имеет очень много групп национальных меньшин, и история Венгерского королевства и так дальше, это объективные вещи, тут ставлю 3 точки, но есть и очень много спецопераций, это абсолютно правда, то, что было сказано, у нас даже были примеры арестов и примеры доказанных историй, как заводились деньги уже во времена независимой Украины,
направлены для того, чтобы штучно пробовать создать конфликт, пробовать создать проблему, пробовать и каким-то образом на международном уровне этим манипулировать. То, что сейчас происходит, понятно, что это применяется спецоперация, но она даже не против крымских татар, она вообще против страны. Это Москва не устает пробовать зажечь страну с другого конца. И иногда мы делаем огромные ошибки, что поддаемся на эти вещи. Вот, слава богу, по политическому русынству не поддались. То есть более-менее спокойно к этому относятся. Но вот, например, масло, огонь в украинско-венгерские отношения подлили под максимум. Там, где можно было получить партнерство, получили проблему. Причем там, где надо было просто грамотно провести просто консультации, заострили. Я тут тоже ставлю 3 точки. Поэтому надо просто помнить о том, что страна наша уникальна, состоит из разных регионов. Кожна європейська країна настільки ж унікальна, як Україна. Давайте візьмемо будь-яку абсолютно країну Європи, і в неї є ті самі аналогічні проблеми. Давайте от наших сусідів, у кожного з них є області, які входили до складу інших країн. И когда мы говорим о информационно-просветительской кампании, для того, чтобы Украина как страна больше знала о крымско-татарском народе, о Крыме, о том, почему автономный статус крымско-татарского народа, а не республика автономная Крым, смоделированная тогда, когда спецоперация в Крыму прошла. Такую же спецоперацию хотели сделать на Закарпатье, для того, чтобы создать условия для сепаратизма, а не условия для развития национальных меньшин и коренных народов. Это же хотели сделать. Вот. Слава богу, пошли другим путем, европейской хартии и так далее. Но одна из больших проблем – это то, что на самом деле Украина с Украиной не знакома. У нас люди с одних регионов до конца не понимают специфики других регионов, и люди между собой не знакомы на самом деле. И манипулировать, разделять и сталкивать лбами до сих пор стает возможным. И мне кажется, нам надо как стране с друг другом максимально знакомиться и учитывать эти особенности. Спасибо. Спасибо. Эрфан Кудусов, гражданский активист, на студии также присутствует. Эрфан Ага, передайте, пожалуйста, микрофон, да. Эрфан Ага, вот как перестать верить вот в эти все сплетни, масло в огонь, то, что подливают, вот как научиться вообще украинскому обществу? Да и что касается автономии, вы же, если я не ошибаюсь, говорили, что нам вообще самим между собой нужно коллективно принять решение, да, и свою автономию между собой сформировать. Вообще-то в крымско-татарском сообществе единство есть. Мы все за автономию, да, и мы не выносим наружу все наши споры внутренние, какая она должна быть. У меня свое видение, там, у Рифата Ага свое видение, еще у третьего татарина, если спросим, там, Крымское ханство, может быть, да, внутридемократической республики Украина. Вот. Как бороться? Бороться просто надо все называть своими именами, все вещи, во-первых. Войну войной, в которой мы сегодня находимся, российско-украинскую войну. То, что у нас называлось АТО и ООС, мы должны называть Восточным фронтом фактически, да, то есть тоже войной. Вот. И когда мы вот эти все вещи такие базовые назовем своими именами, а не какими-то псевдоимитациями, назовем Россию агрессором, террористическим государством, на законодательном уровне, да, когда мы скажем, что крымские татары – это политические украинцы этнического, крымстарского походжения, когда мы вот расставим эти вот такие базовые понятия, будет проще разговаривать, потому что будет понимание, что в Украине есть 2 на самом деле титульных народа. Это украинцы и крымские татары этнические. Но украинская политическая нация гораздо больше. Она включает всех, и нацменьшинства, и венгров, и гуцулов, там, и так далее, и субэтносы, и так далее. Вот это нужно разъяснять вплоть как азбуку для 1 класса. И разъяснять это нужно, к сожалению, не только политикам, потому что они этого не знают, да, хотя они в первую очередь должны знать. Но объяснять это нужно и обычным людям. Почему? Что? Азы, понимаете? Вот на самом деле Салантай сказал, что надо вот знакомить Украину с Украиной. Мы ведь не знаем, большая часть людей из-за бедности, просто из-за нищеты не выезжала за пределы областей и городов, и мы не знаем ничего, ни о культуре, ничего. Вот у меня был крымско-татарский культурный такой небольшой осередок, единственный в Украине на Крещатике, который, к сожалению, закрылся за полного непонимания ни государства, ни общественных структур. Когда люди приходили и видели нашу культуру, там, керамику, живопись, ковры и так далее, они понимали, что мы такие же, и что мы те же украинцы, что у нас очень много совпадений, общей культуры и общей политики. Эрфан Ага, да, Рифат Ага, вам есть что сказать, я вижу.
Ну, мені тільки є що сказати, але я трошки займу вас часу, бо дуже багато було сказано. І буду говорити точково, бо є різні сюжети. Я перше хочу, щоб всі думали про Крим. Там зараз дивляться нашу передачу, ми зараз спокійно підемо додому, а там практично всі, і майже ті, хто колаборує з російськими окупантами, вони теж будуть лягати неспокійною душою, бо вони не знають, що буде завтра зранку у них там. І тому, коли ми говоримо про ті заявлені теми, я хочу, щоб ми лише про них говорили. Це перше. Друге, я хочу сказати про те, що зараз українська влада на розтяжці, я зараз буду говорити трошки жорстко, на розтяжці, буквально тижнями буде, можливо, і голосно оголошено те, що зараз готується. Буде сказано прямо: Крим наш, Донбас ваш, але на наших условіях. Це буде позиція Росії. Вони йдуть до цього. Я зараз не готовий говорити про те, що президент Зеленський цього не розуміє. Більш того, я не готовий говорити, що він не готується знаходити такі формули для того, щоб не дати здійснитися тому, що готують Путін, Росія і деякі наші міжнародні партнери, яким все це вже трошки набридло, розумієте про це. Це друга теза. І тому ми маємо готувати свої чинники, фактори, які не дадуть ні в якій мірі спрацювати цим підходом. Ви уявляєте собі, коли завтра Макрон і Меркель скажуть: ні, буде от така формула. І тоді всі багато наших розмов, які ми тут ведемо в студії, вони будуть абсолютно нікчемні. І тому українській державі треба виходити з такими аргументами, які майже і люди, які просто готові піти на несправедливість, щоб вони не спромоглися на це. Бо питання пов'язане з правом на самовизначення, питання пов'язане з історичною справедливістю, питання пов'язане взагалі з гарантуванням майбутнього цілісного народу, вони сьогодні є такими категоріями, які ніхто не може перепригнути. Україні треба виходити з цими категоріями на міжнародні переговори. Це ще те, що я хотів сказати. Третє, те, що я хотів сказати. От згадайте, серпень 2008 року. Москва, Грузія, російські війська і буквально 30-50 кілометрів від Тбілісі. Знаєте, що ми зробили? Ми одразу зібралися, кримські татари, в Меджлісі. До речі, не я був ініціатором, що я не хочу забирати інші чиїсь лаври. І перше питання, яке ми обговорювали, було: а що будемо робити, якщо Росія піде на Крим? І що ми будемо робити? Хто буде гарантувати наше кримсько-татарське майбутнє? Чи зможе українська держава гарантувати? Я був на тому, який говорив: Україна – це не Грузія. Україна зможе це витримати. Україна захистить Крим. Слухайте, ви не думаєте, що я придумав? Ви подивіться наші документи 2009 року. Ми прийняли спеціальне рішення Курултаю щодо проведення міжнародної конференції щодо відновлення прав кримсько-татарського народу і гарантування його майбутнього на своїй власній землі. І ми почали цю ідею намагатися зреалізувати. Ми умовили весь світ. Повірте мені, весь світ, ПАРЕ, Європейську комісію. Ми лише не умовили тоді власний уряд, який за часи Януковича. Да? Так, це інше. Тобто, я хочу сказати, що ми вже були в такій ситуації, і зрозуміло, що ми бачили одним із таких процесів, які приведуть до гарантії, це питання пов'язане з, як ми тоді говорили, удосконаленням статусу Криму. Ще один момент. Я хочу, щоб, оскільки нас дивляться і на материковій Україні, коли ви займаєтесь такою спільнотою, де є різні етнічні частини, і ви намагаєтеся вирівняти права чи прописати права найменшої частини, а кримські татари є найменшою частиною в кримському суспільстві, там 25% етнічних українців. Там ж 58%, я зараз називаю цифри на момент окупації, етнічних росіян. 58, 25 і 13, близько до 14 кримських татар – це майже 100% кримського суспільства. Там залишаються деякі 0,0 інші національності, але про них теж дбати. Коли ви виписуєте, от вже ви починаєте говорити про кримсько-татарську національну територіальну автономію, то у вас завдання для того, щоб записати такі правові норми, механізми, які би захистили цей корінний народ.
Але виписуючи норми, які захищають кримськотатар, ви не можете обійти ані українців етнічних, ані росіян майже. І таким чином, я хочу зараз завершити, і таким чином ви обов'язково створюєте такий правовий механізм, який дійсно надає рівні можливості і рівні можливості участі і прийняття рішень. Оце є кримськотатарська національна територіальна автономія. І останнє. Ми не могли прийняти ані в 15-му, ані в 16-му році, бо ми дуже багато втрачали часу. Я це розкажу. Ми втрачали часу, а тут Сиріль вже говорила, що якщо ви хочете реформи, ви маєте це робити дуже швидко. Ми втратили час для тих людей, які в Криму. Ми лише в травні, 17 травня 2017 року створили цю робочу групу Конституційної комісії, бо в мене пішло 1,5 роки, щоб наполегти на тому, щоб створити цю комісію. Зараз ми були паном президентом Зеленським, зустрічалися 9 серпня. Ми говорили про це. І ми говорили про те, що ми готові, називайте людей, з якими ми сядемо, будемо обговорювати, щоб вони стали вашими законопроєктами, і, будь ласка, ви виходьте з ними. Він сказав, що вони обов'язково будуть вивчені, і він потім прийме рішення. Ми не змогли ще зустрітися з цими людьми. Коли йде мова про Крим ми намагаємося це зробити з початку вересня. Я думаю, що, можливо, хтось сьогодні чує про це, і якимсь чином вони завтра, післязавтра вийдуть з нами на зв'язок. То про це доведеться тоді просто якимсь іншим чином говорити. Тобто для того, щоб ця новообрана влада, яка має абсолютну більшість в Верховній Раді, щоб вона просто мала можливість обговорювати, треба говорити як вони витворили ті механізми, які в них, скажімо так, підводять до прийняття рішення. І саме останнє. Я знову повертаюся до розтяжці. Ми маємо всі допомагати нашому президентові. Маємо всі допомагати українській владі для того, щоб не зламалися на тих переговорах. Щоб ви слухайте, це не Путін лише, це буде більше, ніж Путін і Росія. Вони будуть давити на Україну, щоб взагалі оце питання Криму відійшло, Донбас на їхніх умовах, це повний контроль над Україною. Тоді ми втрачаємо Україну. І тому до тих мотивацій, до тих аргументів, чому ми маємо зараз не просто не погоджуватися з тим, що говорить Путін, а ми навпаки, ми маємо контрверсійно. Ми говоримо, ми готові сідати за стіл зі всіма, в тому числі з Путіним, за умови, що ми говоримо про Донбас і Крим. І Крим це має бути обов'язково. А коли починаємо говорити про Крим, ми говоримо вже нашим партнерам, яким ми його бачимо. Щоб ви всі успіли, Рифат, закінчити. Це для мене важливо. Коли ми кожен день говоримо про Донбас, ми говоримо партнерам, яким буде Донбас, ми говоримо, яким ми будемо створювати фонди. Ми маємо також говорити про Крим. Ми маємо говорити про кримських татар. Ми маємо говорити, що відновлюючи їх права, ми піднімаємо права етнічних українців, росіян. І ми про це маємо говорити. Я хотів, щоб ми про це говорили. Да, я просто хочу успеть, чтобы все сказали. Вот Дмитрий Пономарчук. И после Севгеля Мусаева тоже реплика. Хорошо? Вопрос касательно автономії. Сказав квінтесенцію. Тут я виходжу лише з одного. Іншої землі у кримських татар, ніж Крим, у світі нема. Якщо нема, це фундаментальне їхнє право мати не тільки свою територію, не тільки свою автономію. Як Україна має право на незалежність, так кримські татари мають право на національну автономію. І, по-друге, завжди, коли називають Крим національною меншиною, мене трошки це, вибачте, бентежить. Яка національна меншина? Це складова українського народу, але називається Кремли. І така наша Україна. От така вона Україна унікальна у світі. І це не національна меншина, це український народ Кремли. В данном выпадке. А передайте, пожалуйста, микрофон Балуху. Я все-таки, да, Владимир, я все-таки у вас хотела спросить, вот как вы относитесь к крымско-татарской национально-территориальной автономии? В составе Украины. В составе Украины. Звичайно, в складі України. Я позитивно до цього ставлюсь. Більше того, знаєте, ті, хто зараз дивляться цю передачу, там, в Криму, серед них є, принаймні, декілька людей, з якими я на цю тему розмовляв і до подій в Криму,
14-го року, задовго до цих подій. Ми на цю тему розмовляли. Тим більше, розумієте, це ж на моїй пам'яті було, в мене була перерва, я в армії служив в той час, коли почали повертатись масово кримські татари до Криму. І пішовши в армію з одного Криму, я повернувся в трошки інший Крим. І це, я пам'ятаю той момент, коли ми, так би мовити, притирались одне до одного. Моменти були там різні, але це відбулося дуже швидко і дуже якось природньо, так відверто скажемо. Тобто генетична пам'ять спорідненості дала про себе знати. Тому, що я казав в спілкуванні з цими людьми, я казав, що я собі, як українцю, не пробачу, якщо я буду помирати і не побачу танця українських, кримсько-татарських танців, коли дівчата кримські татарочки танцюють, це дуже, дуже гарно виглядає. Спасибо. І тому, знаєте, ми не величніше, ми українці, за кримських татар, як етноси одної держави, ми не величніше за кримських татар, але нас трошки більше. І тому це наш обов'язок українців, як не старших братів, а як трошки більших за розміром, захищати і плекати кримсько-татарську. Бо це жемчужина, насправді, це наша державна жемчужина. Спасибо. Спасибо. Севгиль Мусаева, да. Севгиль Мусаева. Да, я перед эфиром была как раз на дискуссии на Ялтинской европейской стратегии, которая была посвящена Донбассу, миру и так далее. И в том числе участники дискуссии, среди которых был и Вадим Пристай, которого мы сегодня вспоминали, Курт Волкер, они обсуждали вообще вопросы того, каким образом можно что-то заключить, мирное соглашение, что-либо, как решать вопрос Донбасса. Озвучали разные предложения, миротворцы, выборы местные. И, кстати, что я хочу отметить, что самую проукраинскую позицию, как ни странно, на этой панели занимал Курт Волкер, который говорил, что все упирается в желание России решать вопрос или нет. Но я хочу все-таки людям, которые были там в зале, и всем, и власти, напомнить, с чего все начиналось в 2014 году. Начиналось не с Донбасса, начиналось с Крымом. И то, что Путин делает на Донбассе, это дымовая завеса для того, чтобы просто вопрос Крыма не поднимался. Потому что когда ты теряешь жизни каждый день на фронте, ты не думаешь о том, что у тебя оккупирована территория. И поэтому на данный момент, я просто хочу, чтобы это все запомнили, нет вопроса решения Донбасса без включения вопроса Крыма в повестку дня. Его просто нет и не существует. И люди, которые этого не поняли за 5 лет, мне им остается только посочувствовать. Севгиль Ханым, а вот у меня к вам такой вопрос. Вот вы, как крымская татарка, ощущаете на себе ответственность за будущее нашего народа, как образованного и молодого поколения нашего народа, который когда-то должен будет все-таки принять эстафету, возможно, от Меджлиса? Конечно, я думаю, что в том числе и мы какие-то вещи делали и до этого, как и в свое время с моими друзьями Алимом Алиевым, Тамилой Ташевой, если говорить про организацию Крымсос. Мы продолжаем делать это в каком-то медийном плане. Мне хочется дать, конечно, новый импульс этому. Я надеюсь, что в том числе и Меджлис это тоже понимает и сможет крымско-татарскую молодежь также использовать Я хочу сказати, що є низка організацій, які тут вони сталися в Києві після окупації, і, зокрема, Кримський дім зараз, Алім Алієв, але ще до Кримського дому. Буквально сьогодні вони мені доповідали, вони зараз проводять тури Україною, і там наші політв'язні, Ільмі Умеров, і ми сподіваємося, інші будуть включатися. І слухайте, це Дніпропетровськ, Одеса, вони завтра їдуть в Черновці, до речі. Це просто колосальна робота, це якраз до того, щоб ми впізнавали один одного, в тому числі. І не лише в аспекті кримсько-татарському. В аспекті, як знаєте, дуже багато питань, які потрібно вирішувати населення, яке рветься стати політичною нацією.
Спасибо большое. Спасибо. Сагунус. Я хотел сказать, что у нас до конца эфира остается менее 10 минут. Давайте по минутке каждому уже финальную реплику. Я предлагаю с Татьяны начать. Ну, тут варто сказати, що, на жаль, від імені Криму більше нікому говорити, крім як кримським татарам. І зараз ми перебуваємо в небезпечній ситуації, коли через лічені тижні Україна, її влада від імені українського народу може домовитися з Росією і з Заходом про винесення Криму взагалі за дужки мирного процесу, начебто мирного процесу, який відбувається навколо Донбасу. В результаті цих переговорів ми можемо втратити як Донбас, так і взагалі забути на багато-багато десятиліть про Крим. І тому мені здається, що кримські татари в першу чергу, ну ми всі, звичайно, теж зобов'язані тиснути на українську владу, щоб цього не сталося. Тому що в цих переговорах всі забули про Крим. І слова Зеленського про те, що у нас є деякі напрацювання, але ми їх вам не скажемо, тому що щоб ніхто не скористався цими напрацюваннями, знаєте, це звучить дуже інфантильно. Тому що, ну, вся нація, не тільки кримські татари, але й українці повинні отримати чіткий імпульс від влади. Що ми воюємо за всі наші території. Ми не віддаємо, ми не розбазарюємо ті території, які не ми завоювали, які нам, які є частиною нашої країни. Ми не можемо розкидатися своїми територіями. І дійсно, Айдар сказав, що без Криму це держава-ампутант. Навіть не тільки з моральної точки зору, але й суто таких от прагматичних там моментів, так, без виходу повноцінного до моря там і так далі. Це дуже небезпечно. Ми не маємо права отруювати взагалі от нашу країну такими рішеннями, які зараз можуть відбутися на хвилі популярності нинішньої влади. Евгений, как сделать так, чтобы Крым не ушел из повестки дня? Возможно, актуализировать тему Крыма. По-перше, дивитися правді в очі, аналізувати свої помилки. Помилкою було тримати флот держави-агресора всі роки незалежності у себе під боком. Це ж абсолютно чітко було ясно, що ніякої незалежності бути не може, коли контингент військ Російської Федерації, який ще й тримає, давайте будемо відверті, третина всього нашого ядерного потенціалу знаходилася в Криму. Це, я не є фахівцем, але я це прекрасно знаю. І я знаю, що не все це було, так мовити, розпилено і так далі. Це означає, що це і досі залишається в руках ядерної держави, якою є Росія. Це означає, що Крим і на сьогоднішній день є фактично ядерною державою, ядерною діжкою, розумієте? І якщо ми не повернемо Крим, якщо ми не будемо мати стратегії, якщо ми не будемо наполягати на тому, що Крим є український, я вам хочу сказати, завершиться це тим, що Україна позбудеться незалежності взагалі. Тому, і ще давайте дивитися правді в очі. В Донбасі Росія всім розказує, донбасцям, так мовити, що вони їх не покинуть, що вони отримують російські паспорти і що вони їх не кинуть. Це маніпуляція. І ці переговори мирні в будь-якому форматі, нормандському, як не назви формат, це все обман, це все брехня, яка призведе тільки до того, що Україна буде ушукана. Спасибо. Айдар Муждубаев. Я очень коротко. Я хочу обратиться к президенту Владимиру Зеленскому. Я хочу сказать ему, что у него есть шанс войти в историю. Я повторю, что я считаю, возможность дать надежду на выживание целому народу дается не каждому президенту, не в каждую эпоху. И если он выйдет с этой инициативой, с тем, чтобы предоставить крымским татарам статус коренного народа Украины, наконец, законом, и внести изменения в Конституцию Украины и дать крымским татарам автономию национально-территориальную в составе Украины, чего они хотят, и меня, я уверен, поддерживают все абсолютно крымские татары, где бы они ни находились, то это докажет, во-первых, что Зеленский на самом деле патриотичный президент, который не собирается ни шагу назад сдавать ни в каком вопросе. А Крым – это коренной вопрос, с которого все началось. Как Севгиль Мусаева сказала, я всю жизнь буду завидовать ей только в одном, что она сказала эту фразу знаменитую, что все началось с Крыма и все закончится Крымом. Я призываю вас, Владимир Зеленский, приближать как можно финал этой страшной драмы, в которой оказался наш народ, крымские татары, и все украинцы. Спасибо. Севгиль Мусаева, пожалуйста.
мое мнение, невозможно договориться с Путиным при его жизни о решении украинского вопроса. Потому что украинский вопрос – это вопрос цивилизационный. Это вопрос мирового порядка имени Путина. Это вопрос того, что он видит мир двуполярным и видит в том числе расшатывание западной цивилизации, дестабилизацию Украины. И Украина стоит на переднем крае. И, к сожалению, многие наши европейские коллеги, дипломаты, они этого не понимают. А Украина и украинская власть, прошлое и нынешнее, не может это донести. Что на самом деле мы, как когда-то в Берлине, да, вот был западный и восточный Берлин, и сами мы свободные были люди восточного Берлина, потому что они жили на краю. То же самое сейчас испытывают крымчане, потому что они живут на краю, или люди на Донбассе, которые поддерживают Украину. Но хочу сказать, что поскольку у нас нет выборов, нам нужно придерживаться очень четкой политики, которая стоит, там, ну, условно говоря, на 3 основных вещах. Это внутренняя политика, я имею в виду защита людей в Крыму, на Донбассе, мост, который мы строим, да, и в том числе прекрасное название программы. Второе – это внешняя политика, это дипломатия. И использовать механизм международного права. Такой должна быть наша стратегия. Я надеюсь, что нынешняя власть ее конкретизирует. Спасибо большое. Александр, 30 секунд, пожалуйста, чтобы Рифат Агат тоже успел. У нас минутка до конца эфира. Я думаю, что наши международные партнеры не смотрят комплексно на вопрос Донбасса и Крыма. Это мы с вами смотрим и понимаем, что началось все с Крыма и кончится все с Крыма. А они смотрят то, что болит их. Их болит, что война в Европе. Они хотят для своих избирателей, европейские политики, решить вопрос того, чтобы не было войны. Поэтому, мне кажется, вопрос Крыма в ситуации, которая сейчас есть, в которую загоняют Украину друзья Путина в Европе, вопрос Крыма это должно стать, наоборот, нашим козырем в изменении международной повестки дня, а не нашей проблемой. Мы просто должны изменить международную повестку дня крымским вопросом. Спасибо. Резюмируйте. В умовах війни суспільство має максимально мобілізовуватися само і підсилювати своїми діями владу, якщо вона працює задля того, щоб зберегти державу, посилити державу. Ми так робили і за часи президента Порошенка, і про це не шкодуємо. В тих ситуаціях, коли ми бачили, що дії влади, вони посилюють Україну. Що стосується зараз, то хочу сказати, що під час зустрічі з президентом Зеленським ми завершили нашу бесіду наступною такою думкою. Я сказав йому про те, що він обраний народом України і він є президентом України. Але просто не маєте погодитися з тим, що ми такі кримські татари. Ми всю вашу діяльність будемо оцінювати через кримський і кримсько-татарські аспекти. І все те, що ми будемо оцінювати, те, що наближає повернення Криму, ви можете враховувати на те, що наша є безмежна підтримка вас. І він з цим погодився. Але я хочу, щоб мотивації України, що Крим є українською територією, вони безперечні і безсумнівні. Але на тих переговорах, які скоро будуть, я хочу, щоб президент Зеленський додав ще один такий фактор, щоб він сказав, кримські татари, корінний народ Криму, вони хочуть самовизначитися на своїй землі. Вони хочуть самовизначитися в незалежній українській державі. І це буде найголовний фактор, чому Крим має бути повернутий під суверенітет української держави. Дякуємо дуже. Çok sağ olun. Ve визахат инде эркеске тешекурлерден билдиремиz. Дуже дякуємо. Ве сайгылуу достар, аны язык копр программасынын экинчи бөлүгү экүнленди. Эч кимсе тушунмесин ки мында топлаштык буфтенерге лаф этебиз. Жок. Ойлойдегил мында лаф этилген ve лаф этилежек эр шей сиз эле баглуу. Биз сизге кетебиз. Биздин эвибиз сизсиз, сиздин эвиңиз бизмиз ve биз бераберликте бу жолду ачып, сизлер бераберликте якында көрүшөбүз. Ми дуже дякуємо за те, що ви дивилися телепроект «Мост». Ми вже наступної суботи о 20-й годині розпочнемо ще один ефір. І я хочу наголосити на тому, що і кримські татари, і ми, українці з материку, ми продовжуємо будувати міст задля того, аби усі ми, уся Україна повернулися додому в Крим. Порошкенчик. Дякую всім. Дякую.